ось вони зберігаються в нас. Були доставлені при температурі 2,8. Це один препарат, це інший препарат. Холодовий ланцюг дотриманий. Завідуюча аптечним складом номер 1 бази спеціального медичного постачання Наталія Липетун показує холодильники з препаратами проти коронавірусу. Ця гуманітарна допомога надійшла вчора. Препарати для боротьби з ковідом. Ці препарати, два види їх прийшло, вони ампульовані. 590 флаконів бамленівімабу та 1180 етезавімабу зберігають зараз при плюс 4 градусах. Як розповідає Наталія Липетун, препарати можна зберігати від 2 до 8 градусів за Цельсієм. Термін зберігання від їх до лютого місяця 2022 року і до квітня 2022 року. Доставлені були транспортом з дотриманням холодового ланцюга. Був термометр, в якому зафіксована температура при перевезенні плюс 4 градуси. Директор обласної бази спеціального медичного постачання Руслан Сивак розповідає, медикаменти зберігатимуть тут, поки обласний департамент охорони здоров'я не розподілить їх між лікувальними закладами. Це лікарські засоби, дві позиції, виробництва США на загальну суму 15 мільйонів 484 тисячі гривень. Як розповідає директорка комунального підприємства «Хмельницька інфекційна лікарня» Оксана Піддубна, отримають препарати заклади, які надають допомогу хворим на COVID-19. Таких закладів у нас 8, в місті Хмельницькому саме 2. Це Хмельницька інфекційна лікарня, Хмельницька міська лікарня і в інших регіонах нашої області. Приблизно ми отримали, будемо отримувати кожний заклад десь на 80 хворих. Оксана Піддубна зазначила, ліки ефективні, якщо їх ввести у перші 5 днів хвороби. Людей, які перехворіли на ковід, це їх плазма, яка має в своєму складі антитіла групи G в достатньо високому тіт-3, яка може розпізнавати вірус ковіду хворого, в якому вводять цей препарат, і його знешкоджувати, нейтралізувати. За словами Оксани Піддубної, препарат колотимуть внутрішньовенно за направленням сімейного лікаря хворим з групи ризику. Це хворі похилого віку, яким за 60, хворі, які мають надмірну вагу, хворі, які мають супутні захворювання, там нирок, легень, цукровий діабет, з імунодефіцитними станами, вагітні. Як зазначила директорка комунального підприємства «Хмельницька інфекційна лікарня» Оксана Піддубна, у їхньому закладі 158 людей з діагнозом COVID-19. Відсьогодні заклад прийматиме тільки таких хворих. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.